Протягом двох днів, 24-25 жовтня, в МДУ проходила міжнародна конференція на тему «Освіта і формування конкурентноспроможності фахівців в умовах євроінтеграції». На захід завітали науковці з Харкова, Одеси, Львова, Києва, інших міст України та педагоги з-за кордону. Обговорювали важливі питання конкурентноздатності діячів освітньої сфери. Власна педагогічна професія належить до соціономічного типу професії, як ми усі знаємо, і тому її стрижнем можна вважати саме педагогічне спілкування або навчальне спілкування. Тоді, коли ми говоримо про конкуренцію і конкурентоспроможність, ми передбачаємо когось з іншої сторони даного процесу. З ким ми конкуруємо? Це, можливо, випускник з Києва чи з Харкова, випускник Чинстихова чи з Кришлова. На конференції було підкреслено особливу цінність саме живого спілкування, що дає змогу педагогам та науковцям обмінятися досвідом і ідеями, емоціями і відчуттями вживу. Інформаційні технології полегшують нам життя. Багато переходить на те, що є електронні конференції, електронно-дистанційні конференції. Але цінність таких конференцій – це все ж таки живе спілкування. Дводенна програма заходу передбачала не лише пленарні засідання, а ще й презентації наукових доробок викладачів, екскурсію містом та святковий концерт. Варто додати, що на конференції було презентовано науковий збірник тез матеріалів конференції, а також спільну колективну монографію науковців із чотирьох закладів вищої освіти: Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна, місто Київ, Прящівського університету, університету міста Ченстохова та Мукачівського державного університету.